Повертаємося. Твій день, великий обід, а це означає, що велика зірка сьогодні наш гість. Віталій Козловський. Ми обіцяли, Віталій Козловський зовсім скоро з'явиться в нашій студії, але незвичайний Віталій Козловський. Новий. Який він новий Віталій Козловський. Дивіться. Змінити довгі пасма на коротку зачіску. Чорне волосся на біляве, а фірмову бороду на гладеньку шкіру. Так-так, за майже 20 років на сцені Віталій Козловський не стомлювався експериментувати зі своїм іміджем. Не боюсь тебе любить. Співати про кохання не боїться. А от після скандального роману з журналісткою Раміною Ехскахзай подробиці особистого співак тримає за сімома замками. Я розумію, що я зараз не буду вже поперед творчості ставити, наприклад, якийсь дешевий хайп. В програмі «Живел» артист зізнався, що після стількох років на сцені нарешті почувається на своєму місці. Я знову відродив віру в себе. І я розумію, що цей момент залежить від того, хто поруч біля тебе. Та людина, яка поруч біля тебе, вона тебе має надихати, вона має тебе наповнювати. Я зараз наповнений. Та який він? Оновлений та сповнений натхнення. До якого повороту у своїй кар'єрі готується? Та кому присвятив нову пісню? Дізнаємось ексклюзивно у твоєму дні. Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років. Ну і ось наша зірка на нашому зірковому обіді. Віталій, заходь до нас. Віталій Козловський! Ти подивись, Віталій знав, що сьогодні незвичайний день. Дякую. Це я прийшов не з порожніми руками, я прийшов сідай. Такою малесенькою коробочкою. Буду обійматися. Привіт. Привіт. Ні, Віталій напередодні, знав. Напередодні дня закоханих. А сьогодні, до речі, сідай. Сьогодні день, коли зізнаються в коханні, ти знав? Да? Так. Я вас обожнюю. І я вас люблю усіх. І я дуже люблю те, чим я займаюся. Я люблю свою роботу, я люблю своє життя. І це, напевно, ті речі, про які потрібно говорити щодня собі і одне одного. А ти знаєш, як тебе люблять твої, не хочу казати фанати, твої слухачі? Я коли навчалася в школі, ще десь в 9 класі, на клас ти старше... Ти мене любила? Я тебе любила. Але на клас старше була дівчинка, яка була головою твого фан-клубу київського. Уявляєш, правда? Вона просто... Я пам'ятаю, що вона носилася з плакатами, бігала, пропускала школу, аби зробити тобі щось приємне на концерті. Клас. Це зрозуміло, цей голос, ці кліпи. До речі, є новий кліп. Мовою серця. Є давай, новий давай, кліп. Давай, давайте. Давайте. Лиш знай, ці почуття для нас двох. Єдина любов в моїх обіймах останеш, станеш. Забудемо все щодо її та його. Так, слухай, а щось новеньке, новий імідж якийсь в кліпі, такий стриманий, без бороди. Без бороди. Без бороди. Я... Вперше без бороди. Так, я вам хочу сказати, що без бороди. Відчуваєш себе наче голий? Так. Так. Реально відчуваєш себе наче голим і хочеться вдягтися. От тому я до вас вже прийшов вдягнений. До речі, про голі. Ти нещодавно вже ВЛ сказав, що ти так. Більше не будеш викладати світлини оголені. Що ти... Ну, буду, може. А, там... будеш. Костя, що ти стоїш там зі сторони дивишся? Я чекаю, якась. Костя саме чекав на питання про голі світлини. Ні, ну розумієш, ну, от я раніше просто їх міг викладати без толку. А зараз тільки, коли я буду... З толком. Коли я буду їхати на море, і з моря я буду викладати свої голі світлини. Це називається сервіс у нас, розумієш? Прекрасно. А за цим йде... Частування. Баодзи. Частування. От як по-львівському гарно сказав. Знаєш, таке черехи? Ну, я ж зі Львова. Черехи. Це предмет мого дослідження майбутнього. Так, Костя. Костя, тобі допомогти? Ми тут про голяка розмовляємо, а ти про черехи. Ну, розказуй. Що ще ти знаєш там? Про фан-клуб? Ти так, так, про фан-клуб. О, дивись, подобається така тема. Ні, слухай, я дивилася ЖВЛ. Нещодавно вчора стартував новий сезон, і ти став першою такою великою зіркою, яка поділилася ексклюзивно своїми секретами. І ти розказав там, що ти вже готовий до батьківства.
Мене це здивувало. Я вже давно готовий до батьківства, але завжди я собі, знаєш, ми всі боїмося, ми всі, я зараз за себе говорю, я боюся зайвої відповідальності, але це не зайва відповідальність, це просто той рішучий крок, до якого потрібно прийти кожному чоловіку в якийсь конкретний момент твого життя. От, напевно, я прийшов до цього. Так, давай ми будемо так навколо цього ходити і розкажи, оця пісня, вона для кого? Вона, можливо, присвячена комусь? Звичайно, це дуже особиста пісня і це пісня про нові перспективи і про відповідальність саме. Саме про відповідальність. І я хочу, щоб ця пісня, вона надихнула багатьох людей на створення сім'ї. Ну так, спочатку власним прикладом.